Якщо палає, хай палає. Нам треба, щоб в них палало безвідносно до наших зрад чи перемог. І я на місці ваших глядачів, чесно кажучи, зараз дуже розгубився, бо, на превеликий жаль, нема третьої опції. Як на мене, це і не перемога, і не зрада, тому що ну, все можна там якось вишукувати і знаходити підстави для кожної з цих формулювань. Я не знаходжу для третього нічого, так? А я не бачу там нічого надзвичайного взагалі. І я тут побачив, що дуже українство обурилося таким якимось неналежним прийомом, та? І там ширилися ті фотографії, що, мовляв, там от колись зустрічали так з прапорами, там з всіма там цими, а цього якось прийшли там навіть якісь там працівники аеропорту, там помахали ручкою і поїхали. Ну, тепер треба сказати, що Америкою цей візит був опущений до статусу робочого. Ну, не опущений, а трактований, так? Тобто за всіма тими дипломатичними протоколами це не є, власне, державний візит, там не вимагається того пафосу з гімнами і так далі. А це є, власне, робочий візит, і Америка сама хотіла будувати цей візит, власне, як робочий. Вона хотіла говорити про робочі моменти, а не робити якісь пафосні речі. Тому я би від того виштовхувався, я не побачив там абсолютно нічого. Я, крім джавелінів, взагалі ні про що не маю договорення, чесно кажучи. Мене більше нічого не цікавило. І мені здається, що військова допомога – це те, через що палало. Їх же ж палало не через якісь там умовні кредитні лінії, які там мало кого цікавлять, тому що це під американські товари, і там завжди національний інтерес Америки, а не якоїсь іншої країни. Так діють великі країни. Там їх не цікавить щось там сказане, там пообіцяне. Їх цікавить, власне, військовий аспект. І крім джавелінів, в принципі, нема що говорити. І тут теж треба поставити великі три крапки, тому що історія з джавелінами – це, по-перше, не є нова історія. У нас, ніби я пам'ятаю, що попереднім президентом не десь були, і що, хоч один десь полетів колись. Там вистріл один, то як однокімнатна квартира, перепрошую. Так вистріли, і вже полетіла однокімнатна квартира. Ну, грубо кажучи, треба військових експертів питати. Тому це такі більше, я думаю, якісь морально-політичні більше тут є аспекти, ніж ужитково-військові. І дуже сумніваюся, що взагалі ми можемо трактувати це як те, що може бути використано в війні проти Росії. Мені здається, це просто лише такі декларативні речі, які по факту потрібні, але чи ми їх використаємо, я не знаю. Стриманий оптимізм. А все інше, я дуже якось дуже спокійно, тому що вони просто хотіли почути від нашого, що там. Якщо помітили, був брифінг лише нашої сторони. Що думає Байден про цей візит, ми не знаємо. Тому що вони попереджали про це, що в робочих візитах для Америки не передбачені брифінги. Він собі все послухав, записали і на домашнє завдання відправили. А домашнє завдання – це, власне, оце цікавіша тема. Тому що якраз не обов'язково, не випадково в тому комюніке спільному згадано окремим пунктом, що рідко буває. Антикорупційні органи наші, САП і НАБУ перераховано, прозвучало в Білому домі як домашнє завдання для української сторони нарешті не блокувати конкурси через Єрмака і через цього одіозного Татарова, який розікрав квартири для нас, гвардійців, а нарешті забезпечити незалежність цих органів. І для Америки це дуже важливо. Ми фактично сказали, що ви всі потенційні злодії. Українська влада для них – це потенційні злодії, потенційні грабіжники і корупціонери, яких треба тримати на короткому повідку через незалежні від української влади, що не можна сказати про Генпрокуратуру і МВС, оскільки ці два органи вже лягли повністю в кишеню до влади. З ними вже все зрозуміло, це хрест поставили. Лишається тільки оце НАБУ і САП, як незалежні антикорупційні органи, якими можна тримати за одне місце будь-якого злодія, який потенційно є злодієм, перебуваючи на такій посаді. Тому це, напевно, основне, що для нас буде важливо, як буде випетлювати Україна в частині забезпечення незалежності цих антикорупційних органів. Це дуже велике питання, тому що апетити отих, хто там на великому крадівництві собі освоює такі суми, які американському крупному бізнесу тільки сниться в великих уолт-діснеївських снах, вони для них це буде велике питання, і для мене це велика інтрига. А як вони зуміють цього, там, не знаю,
пудрити разом мозги, чи там, не знаю, переконувати в тому, що вони там щось стараються. А взагалі-то, якщо так дуже коротко, колись давно, коли вони писали собі сценарії до своїх там комічних шоу, грали в кавені, знаєте, там була колись мрія там, не знаю, Вовки і Ленки собі з'їздити на Каліфорнію Біч. Була така мрія в них просто колись на Каліфорнію Біч з'їздити. І тепер нам подається, що це велика перемога, що наші поїдуть в Каліфорнію, бо так далеко наші ще не їздили. Так і кажу, мрійте, і все. Взагалі-то, щоб перемогти з Богом, треба слово «Бог» вписати на долар і зробити долар світовою валютою, щоб весь світ цим користувався. Ну, це така майже жартівлива, нічим не протиставляюча якась така ремарка. Я дуже спокійно ставлюся до всіх тих таких традиційних християнських речей. Ні, ну ви згадайте, хто засновував Сполучені Штати Америки, які були християнські цінності на початку. Ну, чому? Так, розумію, але тепер зараз, якщо подивитися, то половина цього населення найбільш успішної країни є або агностики, або атеїсти, або світ змінився з того часу. Ну, то таке. Головне, щоб ми не змінювалися. Розумієте, все залежить від нас. Просто вже друга година йде нашої розмови, а я, ну, це вже не вперше. Я якийсь розпач, власне, розпач і печаль завжди відчуваю, коли ми з надмірною серйозністю, з якоюсь такою з претензійною статусністю обговорюємо того чи дії того, хто був задуманий як товар лише для внутрішнього вжитку. Я про президента. Він олігархатом був придуманий для внутрішнього ринку популістів. Він не задуманий був як геополітичний, стратегічний персонаж, який розуміється в чомусь. І тому, от якщо ви психологічно помітите, то в нас дуже так, знаєте, на психологічному рівні такий великий Янус, який дуже крутий перець в себе в країні. Та я би сам був крутим перцем, якби в мене була моя придворна мопс чи пудель, як оті такий маленький тігенпрокурорка, яка по дзвінку буде все тобі вирішувати, бо вона моя. Я би теж був крутим перцем, якби в мене була просто монобільшість ноунеймів, які можуть розтрощити три автомобілі, пізніше за гроші позабирати згадки про цю трощу з усіх ЗМІ. І, типу, вони все хорошо, бо вони боги. Вони ж ухватили Бога не того, що на доларі, хоча, напевно, і того. Бога за бороду. Та я б теж, напевно, був крутим перцем, якби в мене була така система РНБО, придуманий безвідповідальний колективний орган, який може просто по царському такому пориву когось заборонити, когось оголосити там поганим, тих забрати. Я такий крутий перець в себе в країні, коли я тут можу все, коли піді мною все. А от раптом цей крутий перець, придуманий системою олігархів, власне, для внутрішнього вжитку, повторюю, опиняється в геополітичних розкладах, в складних, серйозних питаннях, і я сьогодні дивився, і відео оце завжди от на плазмі крутилося ці дві години. Сидить потужний світовий гравець Байден, який 40 років в найвищій американській політиці, і сидить хтось, хто мімічно, жестикулярно, просто спорадично намагається, ну, хоч якось виглядати, ви розумієте? Там, де працює геополітика, там працює лише колективний феномен радників. Людина не розуміється ні в чому, і це треба розуміти. Такі візити готує сотні дипломатів, які за це отримують гроші, які мають спеціальні аналітичні доповіді, мають доступ. Ну, це є колективна праця державної махіни. Там нема людини взагалі, конкретно президента. Це не Байден і навіть не Ангела Меркель. Тому от коли ми так серйозно обговорюємо якісь там план трансформації запропонований, слухай, трансформуй, будь ласка, себе, свій офіс президента і при повній владі перетвори цю країну на казку, в яку повірили ті, мудрі люди, які за тебе проголосували, надивившись фільмів.
Тому це такі серйозні, якісь такі пафосні розмови про якісь геополітичні речі, але вони завжди в мене якісь такі викликають трохи таку легку іронію, тому що товар внутрішнього житку має свій ліміт використання і ареал. Це є українська псевдополітика з псевдовиборцями, які ні в чому не шарять, але яким подобається, коли їхній ніхто гарно виглядає на фоні політика світового рівня. Остап, це перший момент. Другий. Можна? Продовжуйте, а потім я хочу дещо запитати. От після, значить, економіки. Я кажу, ви зрозумієте, і напевно всі це розуміють. Це є віртуози форми. Це є маестро показухи. Це є люди, які працюють лише на хайпі і лише на хайп. На красиві історії. І тому... Ви звернули увагу, яким провальним, дивним була оця презентація якогось там кейсу 277 там, мільярдів чи чогось бізнесових інвестиційних проєктів, і там Україна це представляла. А це взагалі повз пройшло. А знаєте, що це пройшло повз? Ну, так, тому що, так, панове, в цій залі, які сиділи і слухали намальовані Фьодоровим чи якимось там замміністра слайди, не було жодного представника крупного бізнесу. Глобального бізнесу. Так. І серед тих людей, які взагалі мають хоча б ну, найменшу дотичність до публічної сфери, є такі, знаєте, заповідь. Ніколи не бери участі в провальних заходах, бо це прилипає. Краще не проводьте того, що ніколи не увінчається успіхом, тому що жодної інформації про жоден інвестиційний проєкт, представлений буцімто в Америці, нема. Нема ні одного сайту по цьому. Навіть окремої сторінки на будь-якому сайті уряду про це нема. Якщо я інвестор крупний, надіюся, захочу знайти інформацію про якийсь інвестиційний проєкт, я його в Гуглі не знайду. Що ви презентували? Малюнки, каля-маля, анімацію? Я в PDF-форматі теж вмію прекрасні презентації робити. Це зробить вам кожний третьокурсник будь-якого вищого навчального закладу. Тому ці от віртуози форми, віртуози якихось красивих презентаційних, зовнішніх, вітринних, ілюзорних речей нами не повинні надто перебільшуватися. Нам треба акцент ставити на тому, що в нас передній фронт взагалі всього, що зараз буде в тому новому політичному сезоні, це внутрішній. Тут, в Україні, всі відповіді на всі питання. І нам завжди, коли говоримо про геополітичні речі, треба віддати належне величезній службі дипломатів, аналітиків, міжнародників, які належно, незалежно від прізвища президента, несуть інтерес України на своєму професійному рівні, і на цьому трошки потишитися, трошки так приспуститися і поставити величезний порядок денний перед президентом, який тут крутий перець, який тут може робити зміни. І йому не треба просити в когось дозволу благословення. Маєш монобільшість, маєш весь силовий блок, все те маєш, от, вже другий рік. Будь ласка, прошу дуже. І вже годинник пішов. Тоді це нормально. Ну, бачите, стосовно порядку цифр, так? Ну, ті 60 мільйонів, так, то, в принципі, я думаю, що це десь річний бюджет, напевно, не знаю, там, пилососення килимів в Білому домі, або догляд за кухнею, чи що. Ну, я зумисне це спрощую, так? Це не обговорюється. Для трильйонних бюджетів це рахується комарик пролетів, ну і ми розуміємо. Так? Тому не потрібно вже так вже роздувати, це не потрібно. А давайте про інші бюджети поговоримо. А що, думаєте, Америка? Тут звучало, що Байден є один із найкращих україністів в американській політиці. Тому що він регулярно ще на попередній своїй посаді мав і офіційні, і неофіційні зустрічі з усіма сторонами політичного процесу в Україні. І з опозицією тодішньою, і він завжди мав дуже добрі інсайди. Він прекрасно знає, що бюджет великого крадівництва за 2 роки становить перерахунку на долар 7 мільярдів доларів. І в нього теж, напевно, калькулятор в голові працює.
що навіть з нашими прекрасними інсайдерськими відкатами з цієї суми 7 мільярдів доларів, скільки можна випиляти на асфальті, бітуму та інших дорожніх матеріалах. Тому вони все те січуть. Це не є якась країна, яка не розуміє, кому вона дає можливість своїй руці запхати корумповані. Саме тому вони в цю угоду, в цю спільну заяву вписали антикорупційну тему. Це йде двома руками. От вам гроші, от вам антикорупція. Ми знаємо, що ви їх крадете. Це в них вже в мозгах записано, бо вони україністи. Вони знають, з ким мають справу. А якщо ви хочете сильно співпрацювати з енергетичній галузі, ну та всі за. Кожна велика країна має свій національний інтерес. Усі ті кредитні кошти, багато мільйонів, вони підкріплені американським товаром. Це їм вигідно. Ну це прекрасно, це чудово. Я теж за. Але якщо ви хочете в енергетичній сфері, чи не хотіли би ви для початку прихлопнути монополію Ахметова? Ось питання. Не від Америки, а від звичайного українського користувача. Який Ахметов, монополіст по електроенергії, в один момент щось йому клепка там впаде, і він всю країну знеструмить. І ви нічого не зробите. І приповзете до олігарха влада і уряд. І будете проситися ще, розумієте, щоб вас вислухали. А ви не хочете в оборонній сфері прихлопнути всі ті прокладочки, які закладені всі закупівлі? Тому, знаєте, я про це казав. Всі основні цікаві теми – це внутрішня ситуація і внутрішня політика. І там треба тримати за горло, чи подобається їм то, чи ні. Оце, що ви показуєте, так же ж було завжди при всіх владах. Вони завжди мислять себе своєрідною кастою, і вони такою є. І вони захищені всім – законом, силовими структурами, репресивними. Кожен з тих, хто перебував цю країну, має воєнізовану охорону, і до нього навіть не підійдеш. Вони створили таку касту, яка нами сприйнята і нами кормиться. І багато хто, наприклад, в Кіровоградській області, залюбки проголосував за пана Лозинського, який 10 років тому застрілив селянина, тому що він йому якось там щось не сподобався. Ось вам і вся історія про нас. Ми живемо всередині такої, знаєте, сюжету Оруела. Ми живемо всередині сюжету абсурду, частиною якого ми насправді є добровільно, свідомо і дуже часто просто від безвиході. Є такий термін «сибарит». Він означає людей, які такі гедоністично люблять розкіш. Це люди, які розкошують, які купаються. Розумієте, в цій касті хто з тим стикався? Дуже багато людей таких простих, які живуть своїм життям, заробити гроші, оплатити комуналку, не дай Бог хтось захворіє. Це дуже рутинне життя, яке поглинає тебе на дві третини, і ти безпросвітно в тому живеш життя своє, інколи покоління. Ми навіть не здогадуємося, чим взагалі керуються ці, хто на цій країні заробив свої статки в чисто корупційний спосіб, чисто на посаді, без бізнесу, без зусиль, тільки за рахунок посади. А в них дилема. Купити апартаменти 300 квадратів чи 400. В Ахметова дилема була купити за 200 мільйонів євро на Лазурному березі, чи за 150 мільйонів євро десь там в Італії. Але що таке Італія? Ну, що таке Італія? От Лазурний берег – це нормально, а Італія – це таке, оце для селюків. Ми не розуміємо, що їхні діти, коли йдуть в нічний клуб центра Києва, вони йдуть туди з кредитною карткою на кілька тисяч доларів з дозволом їх потратити. І вони тратять. І ці ванни з шампанським, і ці інфініті, і ці нічні виклики драйверів, і ці всі ознаки життя сибарита, який задоволений життям. Ви розумієте, що в них стільки підстав любити цю країну, як в нас на 40 мільйонів не знайдеться ні в кого. Та я б і сам любив, ви знаєте, якби ця країна давала мені безкарно бути не просто багатим, як американський бізнесмен, який з 30-х років, з Великої депресії, там своїх ще дідів будував якусь там фірму, будував якусь корпорацію, а просто за те, що ти заходиш на посаду,
контролюєш або фінансові скрутки в податковій, або митницю, тому що тобі кейсиком привозять кожний вечір готівку, яку вони як оброк збирають з цілої країни, а ви тіштеся, ходіть на вибори, дай вам для товарів внутрішнього житку всунуть все, що ви хочете. Хочете господарника, прошу дуже, а політичний господарник завтра буде, але виявиться, що він на зарплаті в когось. Хочете популіста, прошу дуже на здоров'я, Боже, це взагалі розплюнути. Тому, знаєте, от коли ви показали ці зашквари, я там дивився, ну коли вже закінчиться цей сюжет? Ну хвилина йде, друга, третя. Та ви ж могли продовжувати їх на цілу програму. П'ять хвилин перелік, сюжет, ми сварилися з редактором. Ну, от тих чому такий довгий сюжет? Це п'ятихвилинний сюжет про пшик. У мене питання. І до кого що дійшло? Який висновок політичний зробив той виборець, який обрав свідомо людину, яка б побажала пенсіонерці продати свого пса, щоб оплатити за газ? Хтось підійшов до нього, йому, ну, не знаю, плюнув в лице, я не знаю, ну що, чи просто щось сказав. Ви розумієте, допоки не мають ці зашквари політичного виміру і політичного результату, доти все це залишається їхнім приватним особистим життям. Тут вони хороші, професіонали, все хорошо. Сів за машину на підпитку, когось убив і відкупиться. Тому що це приватне, з ким не буває, але він же ж типу наш. Тому це кругова порука за наявності абсолютної невимогливості не те, що навіть виборців українських, а просто інфантів, якихось розгублених, дитячих, наївних інфантилів з правом голосу. Допоки так буде оце замкнуте коло, ми будемо ці зашквари потім, знаєте, множити п'ятихвилинні сюжети на 10-хвилинні і 15-хвилинні. Ніхто з українських виборців не запитав свого кривдника хоча би крихту відповідальності. І допоки так є, то, будь ласка, їжте. Бачили очі, що вибираєте? Знаєте, в якій країні живете? От і так. Я не маю рецептів. Це програшна тема. Вони нас перемогли. Вони нас перемогли, тому що в кого медіа, в того буде влада. Тому про деолігархізацію там говоріть, розумієте, вони зліплять вам товар для внутрішнього житку. А що таке товар для внутрішнього житку? Він має багато схожих рисів, знаєте, з латексним товаром. Одноразовий він. Використав і викинув. Нові підженуть. Тому питання все ж таки в нас. І ви насправді праві. Це питання просто в абсолютній невибагливості, невимогливості просто покірного якогось мазохістичного народу в центрі Європи, який не може роздуплитися вже 30 років. Прости, Господи, що я це не кінець сказав. От не хотів. Але, ну, добре.